Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. 34-річного чоловіка, який вбив дівчину в селі Воля Теребовлянського району, затримали. Йому повідомили про підозру за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Одна із версій вбивства, яку розглядають слідчі – ревнощі. Зараз йому обирають міри запобіжного заходу. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, вночі 14 вересня підозрюваний наніс своїй колишній дівчині близько 10 ножових поранень в руки і в грудну клітку. 18-річна дівчина від отриманих травм померла дорогою до лікарні. За словами начальника Теребовлянського відділу поліції Сергія Осадця, дівчина впродовж кількох років зустрічалася із підозрюваним. Її друзі розповіли поліцейським, що пара не спілкувалася близько 3 тижнів, оскільки дівчина поїхала на навчання до Тернополя. Вона студентка 2-го курсу Тернопільського економічного університету. Приїхала додому на вихідні разом із друзями. У момент, коли юнаки відійшли від подруг, до неї підбіг чоловік, почав кричати, потім, витягнувши ніж, наніс їй удари. Також нападник поранив хлопця, який за неї заступився, повідомив Сергій Осадця. За його словами, зараз загрози життю хлопця немає. В Тернополі сьогодні оголосили день жалоби через загибель офіцера Збройних сил України майора Михайла Цимбалістого під час виконання бойового завдання в районі проведення операції об'єднаних сил. За словами речниці Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, в Тернополі приспускають державний прапор України на будинках і спорудах комунальної власності, також відміняють розважально-концертні заходи. Близько 2-ї години в церкві святого апостола Петра в Тернополі відбудеться панахида за загиблим військовослужбовцем. Про це повідомив голова Хоростківської громади Степан Гладун. За його словами, у Хоростківській громаді Гусятинського району, звідки був родом загиблий, сьогодні 2-й день жалоби. Михайлу Цимбалістому було 34 роки. Він майор Збройних сил України, жив у Тернополі, загинув у п'ятницю 13 вересня ввечері, розповів Степан Гладун. Три тонни допомоги везуть військовослужбовцям на схід волонтери Тернопільського обласного коша українського козацтва. Виїхали о 9-й годині ранку з Тернополя. Допомогу збирали тиждень, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Як це відбувалося у селі Борщівка Лановецького району, бачив наш кореспондент Богдан Боденчук. Волонтерка Ольга Цісаренко збирала допомогу у селі Борщівка Лановецького району. Жінка розповідає, у 2017 році у соцмережі познайомилась з бійцем із села Красилівка Ставишинського району Київської області Сергієм Альмужним. Вони домовились про зустріч та побачитись їм не вдалося. Сергій загинув 14 вересня 2017 року від кулі снайпера біля шахти Бутівка поблизу Авдіївки. Після того Ольга почала займатися волонтерською діяльністю. Допомогу везуть на схід волонтери з Тернополя. Люди долучались дуже активно. Питання таке хоч трошки призабуте, на жаль, бо багато хто і не дуже в курсі, що насправді там робиться, але ніхто не відмовляв, по крайній мірі, продуктово, то всі закрутки, картопля, макарони, те, що положить там, якісь солодощі, варення, найбільше такого плану, шкарпетки, хімія, мило, таке, що те, що хлопцям найбільш необхідне. Щось тяжоле в місця. Тоді на похороні, коли ми його хоронили, я дала йому слово, що обов'язково проживу життя за двох, за нього і за себе. Потрібно жити так, щоб він, ця смерть його була не даремна, щоб пам'ятали про нього. Тому я важко було, але зібралася силами і знайшла в собі якийсь той ковточок життя, щоб відновити це все в собі. Волонтери біля храму вантажать у бус воду, продукти харчування, засоби гігієни, які збирали жителі села Борщівка. Везе допомогу військовослужбовцям у Донецьку та Луганську області волонтер Сергій Ліп'янін. Чоловік каже, їхати потрібно 2 дні. Це буде його 47-ма поїздка на схід. Дорога є важка, а самий цей груз, який ми веземо, є потрібний хлопцям нашим і... Тобто всі сили кинуті на те, щоб груз доставити і вернутися щасливо додому. Цей бус – це і наша квартира, ми тут і живемо, і харчуємося, у нас є для цього все необхідне.
Волонтер Володимир Мусейко розповідає, за тиждень зібрали 3 тонни допомоги. Це буде 107-ма поїздка волонтерів на схід. Борщівка має такий якийсь великий патріотизм і дуже часто долучається до цієї волонтерської допомоги. І от мені пані Оля зателефонувала і запропонувала свою допомогу в волонтерстві. Ми підтримали. Ну, до цієї допомоги ви бачите, що частину продуктів веземо звідси, частину буде з Монастирищини, з Тернополя, з технічного університету збирають, з Микулинець передають. Тобто багато люди передають, я не знаю, чи все влізе в один бус. Цією волонтерською допомогою ми показуємо, що наші люди любили, люблять і будуть любити наші Збройні Сили, тому що без Збройних Сил не буде України. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно. З проясненнями впродовж дня можливі короткочасні дощі. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж дня сягатиме від 20 до 22 градусів тепла. Ввечері температурні показники дещо знизяться до 15-17 градусів тепла. І вночі позначки термометрів покажуть 9-10 градусів вище нуля, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. Поки що це все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.